відблиск Його слави. І Дух Святий – це Трійця Пресвята. Єдиним Богом небо і земля постали. Але поглянь на землю, де та первісна краса? Дивись, як люд змогучиться і лютує. Це їхній гріх закрив їх небеса, і єдність Богу втратили святую. І що, назавжди? Ні. Бог має план, щоб людину із гріха привести. До неї він на землю прийде сам, втрачену єдність хоче їй принести. Не може бути. Стане цар рабом, і Бог правіщий тілі хоче бути? Так. Хоче Бог, щоб всі були одно. Він стане братом всім, щоб до Отця всіх пригорнули. Дивіться, вже є вибрана земля. Віддавна вибрана для нього Божа мати. Про цей прихід звістити і покликана зоря. Як може ця любов Отця не дивувати? Пастирі мої, дорогі батьки, радію я за вашу просьбу до дитяти. Батьківський дар, відповідальний і нелегкий. Мені також довірив Бог свого сина доглядати. Саме цей син найбільше нас єднав, щоб ми з Марією шукали Божу волю. Наших дітей немов опікуна Бог дав, лиш Він поможе вам плекати їхню долю. Ісус єднає та роз'єднує все гріх. Батьки, старайтесь в ласці Божій жити. Подайте приклад для своїх дітей між словом і тілом єдність творити. Моліться разом у родині із дітьми. Сім'я, що молиться, то разом витриває.
щоб у родині однодумність ви знайшли. Прийміть дитя, що вас з Отцем між собою поєднає. Молюсь за вашу єдність з Богом і чекаю мене.
і живу я в Бозі. Колись із вами я жила одним життям. Адам і Єва забули на рідка дорозі. Син Божий йде до вас сьогодні із небес, а з ним і я йду, щоб щастя повернути. Скільки чекає ласпас і чудес, якщо це таємство ви зможете збагнути. Прийміть дитя, і я до вас прийду. З'єднаю все, що потребує поєднання. З собою мир і радість принесу. Прийміть і поцілуйте без вагань. Чекають єдності у селах і містах. Новину радісну спішимо передати. У кого Бог родився у серцях, ідімо гучно всі колядувати. В країну Сина Божого прийми, і українці браття обіймімо з ними. Лиш з Богом може мир і єдність віднайти. З Христом народженим сьогодні в Україні. Нехай Господь вас всіх благословить. Христос тебе знає!